Хочу показати свої прийомопередаючі антени, які я використовую на своїй радіостанції. Оце у мене квадрати на діапазон або на діапазони 10 метрів, 12 метрів, 15 метрів, 17 метрів. Значить, кабелі йдуть до шеку, який розміщений на другому поверсі. Тут в мене антена діапазону 50 МГц, 5 елемента, довжина траверси 6 метрів. Тут в мене розміщена антена на діапазон 160 метрів, так звана Inverted L. Горизонтальна частина пішла туди до сосен 31 метр, і тут 10 метрів йде до зниження. На кінці цього зниження стоїть вакуумний конденсатор, який я можу показати його також. І той вакуумний конденсатор, при допомозі його, якраз я вганяю точно у резонанс. Ну, бачите, він там є у нас. Так, далі йдемо. Ще хочу показати антени на діапазон 20 метрів. Ото штир, вертикальний штир, або так званий ground plane. І поруч стоїть також штир на діапазон 30 метрів, лямбда на 4. Все це живиться одним кабелем, таким товстим кабелем, добрим кабелем. От, ну так от зроблено, якось так, не конче аж так дуже добре, ну але якось так. І воно, саме основне, що воно працює. Значить, від основи штиря проведені радіали, от, скажімо, от йде радіал на сосну, потім йде на горіха, потім десь туди пішов далі до хати, ну і вниз ще пішов радіал. Налаштовано все таким чином, що КСВ одиничка, і я не використовую тюнера на цих діапазонах. Тобто все ідеально підігнано. Так, ну і там в мене далі десь вдалині, бачите, то антена на діапазоні 144 і 430 МГц. Ну, а там от Inverted V, моя мачта Inverted V, до якої вчеплена антена Дельта. Ну, от тут якраз живлення з нижнього кута, і от пішло туди. Пішло туди. Ну, а там, на, як кажуть, передньому плані моя господарка. Мої курочки, які, скажімо, ну, вносять позитив тільки. Отака ситуація. Знаходжусь я на межі, скажімо, свого хутора, там от сосни, там ставок. От, а там далі, як кажуть, річка тече. Ну, словом, а там далі село. Так що отак от живемо.